все коров'яче молоко в Україні поділяють на 4 сорти – екстра, вищий, перший та другий. Гатунок молока залежить від комплексу показників, зокрема наявності мікроорганізмів на 1 кубічний сантиметр. Для того, щоб підвищити якість продукції, з 1 липня молоко другого гатунку підприємства на переробку не прийматимуть. Втім, більшість молока, яке у селян купують фабрики, належить до другого сорту. Купують його дешево, в середньому по 5 гривень за 1 літру. Галина Дубчик, яка мешкає у селі Дідківці Зборівського району, тримає 2 корови. За один раз кожна дає по 6 літрів молока. Жінка каже, самі продавати власну молочну продукцію значно вигідніше, ніж здавати на підприємство. А найкраще мати постійних клієнтів, які знають і господиню, і тварину. Та я маю своїх клієнтів, маю, збуваю. Тут здачі в мене беруть, і з села беруть люди, ставлять мої корови. І нема, щоб хтось брав на ті молокозаводи. Нема? Нема таких, щоб ви брали. Але і вигідніше продати. Це ж підтверджує і лікар ветеринарної медицини Микола Мусієнко. За його словами, якість молока залежить від гігієни не лише тварини, а й людини, яка його збирає. Якщо покупець впевнений у гігієні двох, може сміло купувати домашнє молоко. В іншому випадку краще придбати так зване ринкове або магазинне молоко, перевірене спеціалістами. Я сам особисто перевіряв і неодноразово перевіряв людей, добросовісних, порядних людей, яких часом люди мають свого покупця чи продавця, і один другого шанує, молоко продається на найвищому гатунковому рівні, яке відноситься до екстра-класу, до екстра-гатунку. Лікар застерігає, що найнебезпечніше купувати молоко на стихійних ринках. Адже навіть на організованих торговицях їхня служба щороку вилучає понад 1500 тисяч тонн зіпсованої молокопродукції. А на одній з вулиць Тернополя в місті стихійної торгівлі працівники Держпродспоживслужби виявили 83% молока, розбавленого водою. Одним із способів підвищити якість молока є використання доїльних апаратів, які забезпечують чистоту сировини, каже очільник департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Стахів. В області діє програма. Приємно, щоб відмітити, що виділяються кошти. Минулому році ми виділили 300 тисяч гривень на придбання доїльних апаратів для особистих селянських господарств. Ми відшкодовували господарствам, в кого є 3 і більше корови, 5 тисяч гривень за придбання доїльного апарату. Разом з тим, добрим способом підвищення якості молока може стати кооперація, каже Володимир Стахів. Адже тоді селяни зацікавлені у виготовленні якісної сировини. Вони можуть спільно закуповувати і використовувати обладнання, організовувати збут і забезпечувати ветеринарний догляд. Марта Журава, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.